любимые друзья, с вами чудесный канал. Привіт, хлопчики і дівчатка, ми вітаємо вас на нашому чудесному каналі і дуже раді, що ви приєдналися до нас. Ну, мені хотілося би запитати, чи полюбляєте ви сміятися? Амінка, полюбляєш сміятися? Очень. Так, сміятися, до речі, дуже-дуже корисно. Він підвищує не тільки настрій, але і укріплює здоров'я наше. Тому ж також завдяки сміху підвищуються творчі здібності. А також можна за допомогою нього вирішити багато-багато різних проблем. Уявляєш? Нічого собі. Так, уявляєте, можна вирішити багато-багато проблем. А давайте зараз подивимося з вами цікаві факти і дізнаємося набагато більше про сміх. Привіт, хлопчики та дівчатка! Виявляється, є спеціальна наука, що вивчає сміх. Називається вона гелатологія. У наших далеких мавпоподібних предків здатність сміятися з'явилося приблизно 2-4 мільйони років тому. Як ми знаємо, дитина вміє посміхатися вже через кілька днів після народження. Сміяти же вона починає приблизно через 12 тижнів після народження. Сучасні діти сміються 20 разів частіше, ніж дорослі. За статистикою, на початку 21-го століття люди стали сміятися рідше, ніж раніше. Ще виявляється, жителі Африки сміються більше, ніж європейці, а жінки – більше, ніж чоловіки. Навіть з біологічної точки зору сміх дуже корисний, тому знижує рівень кортизолу. Уявляєте, ось такі цікавинки про сміх. А ще є свято День сміху. Ви знаєте, коли це? Амінка, знаєш коли? Да. Коли? 1 апреля. Так, 1 квітня святкується День сміху. Ну, це ми вже дізналися про сміх, а ще є традицією кожної нашої передачі. Ми розповідаємо вам про цікавинки про тварин. Амінка, які цікавинки ти сьогодні приготувала нашим друзям? Про тварин. Ну, первое, это гималайская кошка. Так, цікаво. Очень красивый окрас, светлое тело, с темной мордочкой и лапками. Так, гималайская кішка дійсно дуже цікава. А я хотіла би ще додати, взагалі, просто про котиків цікавинки. Цікаво те, що коли вони за нами ходять постійно з однієї кімнати в іншу, знаєте, для чого вони це роблять? Нет. Вони це роблять, щоб контролювати наші дії. Уявляєте? Просто їм подобається ходити і дивитися, що ми робимо. А ще хочу вам розповісти, як можна дізнатися, який настрій у котиків. І можна це дізнатися по їх вусах. Наприклад, коли вуса стирчать вперед, то це означає, що кішка дуже-дуже чимось зацікавлена. А особливо в сутичках вона таким чином намагається злякати свого противника. Ось так. Давайте зараз подивимося цікавинку про гімалайську кішку і дізнаємося про цю породу багато-багато нового. Гімалайська киця до вподоби всім, хто любить дорогі та незвичайні породи. Вона пухнаста, як перс, а розумна, як сіамська. Адже саме ці два види поєднали для того, щоб світ побачила така незвичайна тварина. Свою ж назву гімалайська кішка отримала завдяки схожості, з ким би ви думали, з кроликом, оскільки у них обох дуже подібне забарвлення шерсті. Крім прекрасної шубки, ця пухнаста красуня має ще й дивовижні очі. Величезні, яскраво блакитні чи сині, вони надають мордочці на диво привітного і добродушного виразу. Цей магічний погляд просто заворожує, як і характер прекрасної істоти – аристократичний, гордовитий та спокійний. Вона просто обожнює бігати хвостиком за своїм господарем, намагається говорити з ним вимогливим м'явчанням. Ще киця дуже любить гратися, але якщо є можливість зручно вмоститись біля свого двоногого, то на знак подяки вона замуркає гарну пісню. Дуже важливим для пухнастої красуні є догляд за шерстю, яку потрібно регулярно розчісувати. Тоді гімалайська киця вже напевно буде щасливою. Так,
Так, дійсно, ця кицька дуже така красива, мила і цікава. Тобі сподобалося, Мінка? Очі. Гадаю, що вам також все сподобалося. Ну, на сьогодні у нас все. Ми все розповіли вам, що планували. І тепер до наступних зустрічей. Прощаємося? Да. До наступних зустрічей. Бувайте.